багато приїжджаєте ви один. Що це таке? Ну как, надо ж за всех. А ну не брешіть, кажіть, що ви один на весь город та й все. Нет. Ще скільки вас? Подайте на меня, ну що я можу зробити? А як ж винувати? Ви ж кажете, що ви не один на всьому місті. Не один. Ну, Ну де ж машини ще їздять? є ще машини, але ж приїжджаєте ви один, як це так? Ну мені довіряють, от довірене лицо. що я Довіря? можу? Чи ви саме такі озброєні? Саме озброєний, да, з Пугачовим. Скажіть ще, ну давайте вже раз два слова. Як проходить ваша сміна? Ну що ви робите за цю зміну? Як що, Сутки, сидів? ви сутки дежурите, так? Сутки, да. Спать десь можна? Сутки, да. Відпочити на пару часів? Ні? Вот здесь теперь, сейчас она перезвонила, я внизу сижу. А, типу в офісі там прямо? Да, в офисе сижу. Ага. Она звонит вот туда, вот на Золотой век, адрес сказала, и я полетел. Ну спать можна оце під час цього тест? Ну як спать? Стараешься не спать, если сонной ночью начинаешь клипать глазами, шукать Золотой век, так оно как-то... Оце сутки, це не спать, так? Да, передремать можно там, ну... Були у вас якісь такі задержання, що затримували там? Ну я же еще мало работаю. Ні, ну за місяць все ж буває. Нет, тут не было. Не було такого? Ну а в разі затримання ваші дії вас інструктують перед заступом на зміну? Сукачки проводять? Вот ходим до магазина, если все висит, замки висят, все нормально, никто ничего, она хозяйка звонит, диспетчерша. Ну, или хозяину, или хозяйке. Если какие-то нарушения, вызываем полицию, ждем полицию и передаем все в полицию. Ні, ну інструктаж перед заступом на роботу. Ну це ви цілий, це як ви стали, так і один це робите. Не було ні напарника, щоб ви двох там сиділи. Нет. Немає. Нет, так у нас же каждый, я ж в сутки двое, следующий придет тоже один, следующий Ну придет теж він один. тоже один. Це ви троє чоловік, виходить, що приміняєте. Ну а взагалі, що не питаєте керівництво там, про вашу ж безпеку, бронежилет хоча б. Ну, Вот як? это сейчас бронежилет надел, я ж не готов. Ні, ну а так то це, и то их це ваше прячут, здоров'я, снимают. це ваше життя. Да я понимаю, что Ну, це ж ви все ж это розумієте, ви ж понимают. їдете і не знаєте, куди їдете. Так, Скажите, про, может быть, какие-то тренировки у вас есть, тренинги? нет тренировок, тренинга, ничего такого. Ну десь спортивний зал хоча б на території є там ось, Нема. щоб люди У займалися. нас еще здание. Ну, чисто надо- офис и все. Чисто офис. Великий офіс, багато Да, персоналу. да. Офісно. А охорони? И охрана там же Ну, в скільки офисе. людей приблизно? Ну я понял. Ну у нас больше 100 точек. Тут, в місті. Да. Ну, більше 100, я и, розумію, ви и, один зараз. Рязани есть точка. Да много. Ну, а людей, от ви зараз один, а ще десь наряди ж є, ви кажете? Немає. Немає. Це ви один зараз на всьому місті. Да. Все, тоді питань немає. Вы сейчас на тревоге, а если тревога еще где-то, как у вас Параллельно. работа происходит? Только такого не было. От на тривожну кнопку виїжджає скільки тоді нарядів? Один? Один? Ви Да. бували тривожні кнопки ж уже? Ну, конечно. І ви один Ну, проїжджаєте? бандиты же они же на все кнопки не нажимают сразу жулики. Ні, А ну, жулики бандити не нажимають, по одной кнопке нажимают. натискає персонал, але ну, тривожна кнопка виїжджає зазвичай один наряд. і Один ви. наряд вызывает, это самое, І в выезжаете. такому ви йдете туди розбирати Если ситуацію. ситуация, да, нажимаешь, то вот бывает. І от ви приїхали там, наприклад, бійка. Що ваші дії? Вызываю полицию. Ви викликаєте поліцію, не І все. втручаєтесь Ні, туди ні, ні. зовсім, не питаєтесь нічого. А як пограбування там, не знаю, чи ще щось. Ну, если замки сорваны, стекла побиты, вызываю милицию, они вызывают хозяина. А якщо или там всередині хозяйку. хтось є? Я туда не имею права лазить, без никого. Без полиции я туда не имею права лазить. Для вас. Ну вас і затримують, в принципі, нічим теж. Голими руками ж не держать його. А что? Цього злочинця. Палка машина ездит. А форму також купляєте, чи ну, купляють, чи Ні, дають? дають, Дають. да. І бензин нормальний, все питання. А як машина поламалася, що тоді робити? На СТО. Ну от вона зараз зламалась. І у вас ще тривога. Що робити? На своей поеду. Своя? А А як запасной своєї нету? нема? Есть, есть. Ні, а як своєї нема машини? Надо Чим? покупать, а потом идти в охрану. Что же без машины идти в охрану? Для працевлаштування вашого офіційного, який пакет требується? Никаких. Ну, просто ви прийшли, Пришли на работу, ну да. трудову хоча б здали, Ну, а я? трудова там. Да. От вам кажуть, все, ви вас прийнято, будь Форму ласка, дали, все. посвідчення водія перевірили, є, нема. Все нормально, все нормально. Ну водійське посвідчення є. А як же? Я ж на своїй машині Це їжджу. головне. Ніяких ні документів, нічого не викликали. Чисто крім трудову. Да, Трудову і все. Я зрозумів.